До карантину в центрі Квітонька навчалися 44 особливі дитини віком від 3 до 8 років з легкою і помірною розумовою, відсталістю та аутизмом. З ними працювали психологи, логопеди, соціальні педагоги, і результати були гарні, стверджує Олена. Її 6-річна донька виховується в закладі майже 3 роки. Новина про його розформування її так само, як і багатьох інших батьків, приголомшила. Обстановка в садикі прекрасна, воспитателі прекрасні, ми приходимо як собі додому. Вот, то, что мы узнали, это была ужасная новость для всех родителей, особенно у кого есть проблемы. Вот, просто дико, что в карантин это все происходит, ставят всех перед фактом. Ужасная новость, у меня просто нет слов. Керівниця центру «Квітонька» демонструє умови, у яких вчаться вихованці, показує спелову кімнату. Проходять процедуру, у кого бронхолегочна інфекція, вони прогрівають свої бронхи, дишать солью. Заводить до кабінету логопеда. Тут логопед, да, работает с детьми. І хоч умови для дітей створені, і на роботу фахівців батьки нарікань не мають, навчально-реабілітаційний центр «Квітонька» збираються реорганізувати. Дітей планують перевести до навчально-реабілітаційного центру номер 1, що знаходиться поряд. Відповідно до закону про освіту, такий заклад не міг працювати суто для дошкільного контингенту. Там мали створюватися класи початкової школи, але навіть його конфігурація цієї будівлі і умови, в яких перебували діти, вони були розраховані первинно для дошкільного закладу. В обласному департаменті освіти та науки, кажуть, спеціальна фахова комісія, яка вивчала ситуацію, з'ясувала, у Квітонці понад півсотні працівників, вихованців трохи більше 40. Рік навчання однієї дитини у закладі обходиться обласному бюджету більше ніж 230 тисяч гривень. І запевняють, це удвічі більше, ніж у будь-якому іншому подібному закладі. Я розумію, що не можна порівнювати гроші і дитину. Навіть одна дитина не коштує всіх коштів обласного бюджету. Всі ми це розуміємо. У навчально-реабілітаційному центрі номер 1 запевняють, готові прийняти дітей із сусіднього закладу. Для цього мають і відповідну базу, і досвід. Трошки заважає карантин. Ми відкриті для спілкування. Ми планували зробити день відкритих дверей для того, щоб батьки разом з дітьми і за всіми бажаючими, будь ласка, прийшли до нас в заклад і познайомилися. Після реорганізації у будівлі Квітоньки планують розташувати центр позашкільної освіти та обласну дитячо-юнацьку спортивну школу для дітей з інвалідністю. Батькам, які встигли побачити позитивні результати роботи центру Квітонька, зміни не до вподоби. Проти оптимізації півсотні лікарів та викладачів центру, яким найближчим часом доведеться шукати роботу. У 2016-му, коли питання про реорганізацію закладу вже підіймали, Квітонька свої інтереси відстояла. Не збирається здаватися і цього разу. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».